Шуме, блядь, воїни Вагнера. Взяли Баху, Солідар. Контракт закінчився. Кажіть слава Україні! Слава Україні! Не чую! Слава Україні! Шуме, блядь, воїни Вагнера. Взяли Баху, Солідар. Контракт закінчився. Кажіть слава Україні! Слава Україні! Не чую! Слава Україні! Шуме, блядь, воїни Вагнера. Взяли Баху, Солідар. Контракт закінчився. Кажіть слава Україні! Слава Україні! Не чую! Слава Україні!